З кожним днем ми стаємо все ближче до перемоги. Наша боротьба приведе нас до тріумфу, а ерефію – до краху. Важка праця українського народу допоможе здолати всіх ворогів. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. У Кременчуці міська влада готує опалювальну систему Кременчука до можливих надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути через атаки росіян. Зараз встановлюють генератори, аби забезпечити резервними джерелами електроживлення комунальну, соціальну та медичну сфери. Більше про це вже за мить. Рашисти обстрілюють об'єкти критичної інфраструктури та енергетики в Україні. Саме тому міська влада продовжує готувати опалювальну систему Кременчука до можливих надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути через атаки росіян. Зараз у Кременчуці активно працюють над тим, аби забезпечити резервними джерелами електроживлення комунальну, соціальну та медичну сфери. Для цього підготували потужні генератори та пальне для них. Генератори потрібні, щоб забезпечувати циркуляцію теплоносія в мережі за відсутності електрики. Таким чином вдасться уникнути замерзання систем. Зараз працюємо над тим, щоб забезпечити наші комунальні підприємства резервними джерелами електроживлення. Ці генератори допоможуть працювати у випадку тимчасових перебоїв з електропостачанням міста. Наші комунальні підприємства готові, забезпечені всім необхідним, але їхній потенціал ми продовжуємо нарощувати. Кременчук обов'язково має бути з усіма комунальними послугами. Для цього треба перейти на новий рівень автономності. Впевнений, що нам це вдасться. Окрім цього, кожен з нас може протистояти окупантам, працюючи на енергетичний фронт, впроваджуючи прості кроки з енергоефективності у власному помешканні. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Сьогодні у Верховній Раді прийняли законопроєкт про створення фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії за націоналізовані кошти, що належали РФ і її громадянам, а також кошти від продажу націоналізованого майна. Щодня снаряди російських окупантів несуть в Україну смерть та розруху. Орки руйнують об'єкти міської інфраструктури та житлові будинки. Наслідки рашистських обстрілів будуть ліквідовувати за кошти, конфісковані у рашистів. Таку новину повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, у повідомленні говориться. Сьогодні у Верховній Раді прийняли законопроект про створення фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Головним джерелом наповнення фонду будуть націоналізовані кошти, що належать РФІ та її громадянам, а також кошти від продажу націоналізованого майна. Фонд буде фінансувати реконструкцію та капітальний ремонт об'єктів критичної інфраструктури, реконструкцію та капітальний ремонт будівель для забезпечення житлом переселенців та осіб, які втратили його внаслідок збройної агресії РФ, придбання житла для громадян, які залишилися без будинків через дії агресора, відновлення громадських будівель, зруйнованих окупантами. Також народний депутат України Юрій Шаповалов зазначив, прийняли постанову, яка засуджує сприяння Ісламською Республікою Іран збройній агресії проти України. Продовжуємо роботу. Разом переможемо. Сьогодні кременчуцькі правоохоронці та рятувальники провели профілактичний рейд в селах Кременчуцького району. Під час інформаційного рейду оперативники застерегли селян про можливі шахрайські злочини та нагадали правила пожежної безпеки. Детальніше – далі. Аби застерегти та вкотре нагадати населенню про можливі шахрайські злочини та правила пожежної безпеки у побуті, кременчуцькі рятувальники та правоохоронці провели профілактичний рейд у селах Кременчуцького району. Якщо вам телефонують та представляються представниками банку, ні в коєму разі не називайте будь-яку інформацію, яку вони просять, по-перше. По-друге, якщо ви замовляєте будь-які речі через інтернет або через газету, ніколи не перечисляйте гроші до того, як вам не прийде товар. Також, коли користуєтесь відкритим вогнем, також потрібно бути дуже обачним. І в ніякому разі не можна палити зараз сухе гілля, листя, суху рослинність. У зв'язку із необережним поводженням з вогнем з початку року в Кременчуці та Кременчуцькому районі зареєстровано 432 пожежі, в яких загинуло 15 людей. Основними причинами виникнення пожежі є коротке замкнення електромережі та необережність під час паління. Рятувальники закликають, в ніякому разі не можна курити в ліжку, не можна перенавантажувати електромережу, не можна залишати малолітніх дітей вдома без нагляду. Також бути обачним, коли ви користуєтесь відкритим вогнем.
А також в ніякому разі не можна залишати домівку з вімкненими електроприладами. У нашому сьогоденні з'явилося чимало шахрайських афер. Головна мета – завоювати вашу довіру та викрасти гроші. Шахраї використовують будь-які засоби, щоб знайти нову жертву – телефон, звичайну або електронну пошту, інтернет та зустрічі. Існує багато сценаріїв, які вони використовують, щоб заманити довірливих людей у пастку. Аби нагадати, як вести себе із підозрілими людьми та не потрапити на гачок афериста, кременчуцькі оперативники поспілкувалися з мешканцями та наголосили про правила поведінки в таких випадках. Такі заходи проводимо постійно. Сьогодні з мешканцями Кременчуцького району, з мешканцями громад було проведено більш таку профілактичну роботу в напрямку шахрайства. Ця тема завжди актуальна. Завжди ми маємо потерпілих мешканців різних районів, які вірять як в телефонні дзвінки, які пускають свої помешкання псевдосоціальних працівників. Основні потерпілі громадяни – це наші пенсіонери. Галина Яківна, мешканка села Ялинці, мала справу з шахраями. Тому інформацію від правоохоронців вважає потрібною та буде надалі дотримуватись правил. Зайшли дві, окружили, кажуть, ми по газу, по світу. Кажу, у нас є по газу, по світу. А сиділи, а тоді кажуть, бабушка, а де ви гроші зберігаєте? Оце я вам за це й говорю. А я кажу, які гроші? Як я 2000 получаю, які гроші? Я кажу, за газ платю та за лікарства. У разі виникнення пожежі негайно телефонуйте на номер 101. Якщо ж ви постраждали від дій шахраїв, звертайтесь до відділу поліції або телефонуйте за номером 102. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Для участі у профорієнтаційній програмі про професію мого свідомого майбутнього запрошують учнів 8-11 класів. Проєкт буде реалізований молодіжним парламентом Кременчука з 24 жовтня по 9 листопада. Подробиці далі. У Кременчуці допитлива молодь з числа старшокласників має можливість отримати невеликий досвід роботи у тій професії, яку планують зробити своїм майбутнім. Вже з наступного понеділка молодіжний парламент Кременчука реалізовуватиме програму про професію мого свідомого майбутнього. В рамках цієї програми учасники матимуть змогу дізнатися про ту професію, з якою вони хочуть в майбутньому пов'язати своє життя. Програма буде розділена на дві частини. Перший тиждень вони матимуть змогу дізнатись теоретичну частину, як написати резюме, як проходити співбесіду, матимуть можливість поспілкуватися з різними підприємцями нашого міста. Друга частина стажування – це практика в тих закладах, де вони хочуть в майбутньому працювати. У профорієнтаційний проєкт запрошують учнів 8-11 класів. Анкети на участь у програмі приймають до 20 жовтня. Наразі вже є більше 40 анкет, і учасники хочуть спробувати себе в ролі IT-спеціаліста в медичній сфері, хочуть бути дизайнерами, хочуть бути електриками. Тому різні професії будемо намагатися знайти кожному можливість пройти стажування і спробувати це на практиці. 9 листопада стажування закриють і видадуть сертифікати про його проходження. Участь у програмі безкоштовна. Організаторами виступають Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, молодіжний парламент Кременчука, ГО «Фонд підтримки студентської молоді», Управління молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Українці – нація героїв, яка кожного дня важко працює над створенням великого і щасливого майбутнього. Ми сильні, і наша воля незламна. Тому ми точно переможемо. Слава Україні!